Американські корпорації General Motors і Chrysler, які у лютому попросили у держави більше 20 мільярдів доларів допомоги, не отримують державних грошей. Таке рішення прийняв Барак Обама, назвавши запропоновані корпораціями плани виводу компаній з кризи недієвими і неефективними. Зараз ці два гіганти американської автоіндустрії опинилися на межі банкрутства, і їх доля може вирішитися у найближчі місяці. З подробицями Руслан Патричка. Адміністрація Обами залишилась вкрай незадоволеною антикризовими планами обох компаній. Майже одразу уряд звернувся до голови правління General Motors Рика Вагонера з вимогою подати у відставку. Вагонер, який попрацював GM 77-го року, погодився. Щоб надати новий державний кредит, адміністрація вимагає від автоіндустрії більш рішучих кроків у всіх галузях – від людських ресурсів до постачальників та збуту. Я вважаю, що ми можемо мати успішну автоіндустрію, але вона має бути реалістично побудована, щоб подолати теперішню бурю і вийти з неї більш сучасною і конкурентоздатною. GM має 2 місяці на те, щоб подати новий план виходу з кризи, і він мусить бути набагато кращим, ніж цей. Президент висловив своє розчарування тим, як ці компанії протягом довгого часу вели бізнес. Втім, якщо Білий Дім ще сподівається, що може врятувати General Motors, у іншого автогіганта Крайслера ситуація виглядає сумнішою. На думку адміністрації, у Крайслера є вибір – або об'єднатися з італійським Фіатом, або загинути. А поки у Вашингтоні вирішується доля цих компаній, вся країна вже відчуває ефект від занепаду індустрії. На цих кадрах видно, як один із співробітників автосалону відреагував на слова свого директора про скорочення штату через падіння продажів авто. Детройт, який ще донедавна гордо носив ім'я автомобільної столиці країни, зараз серед лідерів рейтингу міст з найбільшим рівнем безробіття – 22%. Це втричі вище, ніж в середньому по країні. Для тих, хто через масові скорочення опинився без роботи, влада спільно з місцевими університетами створює спеціальні курси перекваліфікації. Ренді Грін, який 8 років складав задні мости на заводі Форд, зараз вчиться міряти тиск і робити уколи пацієнтам. Він каже, що спочатку його друзі глузували з того, що рік працює в госпіталі, але змінили свою думку після того, як самі опинились без роботи. Це велика сфера, де вони можуть знайти для себе нову роботу. За даними Міністерства праці США, країна потребує більше медичних працівників. Частину цих вакантних позицій заповнять більше ніж 300 тисяч звільнених останнім часом працівників автомобільної галузі. А іншим залишається сподіватися, що команда Обами зможе відновити колишню потужність американського автомобілебудування. Руслан Петричка, «Голос Америки».